А от імпортозаміщення на Росії йде повним ходом. У магазинах вже з'являється косметика «Шаума», «Фа», «Персіл». Усі ці назви росіяни перекладають з оригіналу на російську і так маркують свою продукцію. Справа в тому, що бренд косметики «Хенкель» не захотів мати нічого спільного з країною-агресоркою і продав там свій бізнес. Тож нові власники вигадали геніальне рішення проблеми і перейменували все, що бачили.